У січні 2020 року в небі над Тегераном за кілька хвилин після виліту ракета ПВО влучила в пасажирський літак рейсу 752 міжнародних авіаліній України. На борту було 167 пасажирів та 9 членів екіпажу. Жоден з них не вижив. Не одразу, але в Ірані все ж таки офіційно визнали, що помилково збили літак і взяли на себе відповідальність. Та правозахисна організація Human Rights Watch зробила заяву, що органи безпеки Ірану переслідували, залякували і катували родичів загиблих. Більше деталей у сюжеті. Позвонила дочка і тато в 6:15, що в Америці сообщили, що розбився самоліт МАО. Вона спрашує, куди полетів Ігор. Ми сказали, в Тегеран, утренні рейси прилетить. І потім на відео знайшли падіння самоліта. Тоді, 8 січня 2020 року, чоловік втратив сина Ігоря. Валерій до останнього сподівався, що син жив, а потім почув страшне. Всі 176 людей, що перебували на борту літака МАУ рейсом Тегеран-Київ, загинули. Авіакатастрофа сталася за декілька хвилин після виліту. У МАУ запевнили, літак отримали 3 роки тому безпосередньо з заводу «Боїнг», а за 2 дні до катастрофи він пройшов останнє планове технічне обслуговування. Таким чином МАУ спростувала заяву іранської сторони, що літак розбився через технічні причини, які призвели до аварії двигуна. Згодом 11 січня 2020 року президент Ірану визнав провину саме зі сторони Ірану. Внутрішнє розслідування Збройних сил Ірану прийшло до висновку, що, на жаль, через людську помилку були запущені ракети, які спричинили жахливий крах українського літака та загибель 176 невинних людей. Оператор протиповітряної оборони Ірану самостійно вирішив випустити крилату ракету по літаку, не зумівши зв'язатися з командуванням. Вищий канадський суд Онтаріо дійшов висновку, що 2 ракетні удари по літаку авіакомпанії МАУ незабаром після зльоту зі столиці Ірану Тегерану 8 січня 2020 року були умисними. Збиття Іраном літака рейсу 752 було актом тероризму. 176 людей – українці, іранці, канадці, шведи, афганістанці, німці та британці. Кожного з них чекали. Якщо вірити іранській стороні, то вона теж зацікавлена в об'єктивному і неупередженому розслідуванні, як технічному, так і кримінальному. Водночас конкретні справи поки що це не підтверджують. Ба більше, за рішенням суду Іран фактично зобов'язан виплатити сім'ям загиблих приблизно $1.5 мільйона. Ані відшкодувань, ані справедливості. Сьогодні правозахисна організація Human Rights Watch зробила шокуючу заяву. Від жовтня 2020 року по січень 2021 Human Rights Watch поспілкувалися з 31 членом сімей жертв і людьми, які безпосередньо знають про поведінку органів влади з сім'ями загиблих. Вони повідомили, що органи безпеки Ірану самовільно затримували, викликали, жорстко допитували, катували та жорстоко поводилися із членами сімей жертв. У своїй статті правозахисна організація анонімно процитувала слова родичів загиблих. Нам заважали провести похорони. За півгодини до меморіального заходу подзвонили зі спецслужб і сказали скасувати його. Ми не скасували, але було страшно. Оскільки співробітники розвідки були присутні на церемонії, ми не могли висловити своє горе. Я написав пост проти дій влади. Після цього співробітники в цивільному попросили мене зустрітися і стали погрожувати наслідками, якщо я не видалю в соціальних мережах свій пост. Мені заборонили давати інтерв'ю іноземним ЗМІ, пригрозили переслідуваннями, сказали, що будуть викликати на допити. Мене затримали та допитували декілька годин. Принаймні в одному випадку влада катувала особу, яка перебуває під вартою. В іншому випадку співробітники в цивільному попросили зустрітися з членом сім'ї загиблих, який висловився проти поведінки влади в громадському місці і погрожували цій особі переслідуванням. Принаймні у 3 випадках влада погрожувала родичам жертв наслідками, якщо вони не видалять публікації в соціальних мережах, які критикують відсутність відповідальності влади. Це Хамед Ісмаліон. У авіакатастрофі рейсу 752 він втратив 10-річну доньку і дружину. Нещодавно, 16 травня, Хамед разом з іншими родичами загиблих зібралися на пікет перед будівлею іранського суду, який досі не призначив справедливих компенсацій родичам загиблих. Люди хочуть, аби знайшли винних, і неправомірні дії з боку влади закінчилися. Аліна Гирюшта, новини «Правда» тут.